Ліва 1.50. Ліва 2 довга. Дійсна 2 довга. Ліва 2 плюс. Дійсна 2 плюс. Ліва 2 плюс. Дійсна 2 плюс. Ліва 2 плюс довга. 2 плюс довга. 2 з дійсна 3 мінус. 2 з дійсна 3 мінус. 50. Чеспре овал ліва 2 плюс. Дійсна 2. 50, дійсна 2 плюс, плюс 50, плюс плюс 50, ліва 1 100, дійсна 1, на концу пазик ліва 3, прикапілець ліва 3, ліва 2 довга, через привал дійсна 2 плюс довга 50, ліву, ліва 3, дійсна 2 плюс довга 50, ліву, ліва 3, ліву. Через привал ліва 3. Глітав. Ліва 2 довга 100. Косі ріку? 150. Дійсна 2 плюс плюс. Ліва 2. Дійсна 1, ліва 1 100. Дійсна 1, ліва 1 100. На макадам. Дійсна 3. Ліва 2 плюс, в дійсна 5. Ліва 2 плюс, в дійсна 5. Дійсна 2, 50. Ліва 3. В дійсна 3. Ліва 4. Дійсна 2. Ліва 2. Чес привал.